чиста вода, де живе любов моя? Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода. Я вже їду з концертним візитом. Другий раз ми були влітку, їздили в Мар'їнку, в Маріуполь, виступали перед місцевими жителями, перед учасниками бойових дій. І я впевнена, що ці візити потрібні, дружні такі візити, тому що ми не просто виступали перед ними як концертні виконавці, але ми з ними спілкувалися. Любой приїзд, особливо концертних бригад, вони, звісно, повищають і настроєння, і моральний дух. Вот. А ми веземо зараз їм хорошу і веселу програму. Таке відчуття, що я їду в гості до сина. Душа, якого навічно залишилася у 13-му та піхотному батальйоні. І виступаючи перед хлопцями цього батальйону, мені хочеться дарувати їм своє тепло, любов, щоб їм було тепло і затишно. Сьогодні в місці виконання бойової задачі нашого 13-го мотопіхотного батальйону, який сформував наш Чернігів, прибула група артистів Чернігівської обласної філармонії за нашим зверненням до голови ОДА та Департаменту культури Чернігівської облдержадміністрації. Наша допомога 13-му батальйону, вона всебічна. Це волонтерська, спрямування волонтерської допомоги, робота батьків, матерей, які втратили, на жаль, своїх хлопців 13-му батальйону, до цього часу допомагають нашим військовим для того, щоб зберегти життя. Спільно з Товариством сприяння обороні України в цьому році ми підготували, відремонтували та передали два автомобілі вантажні КАМАЗ-4310, ремонтували легкові машини раніше і продовжуємо надавати як технічну, як гуманітарну, так і культурну допомогу нашому рідному 13-му батальйону. Завдяки тому, що приїхали земляки, ми маємо змогу подивитись культурну програму, якось трохи перепочити від всього цього, бо працюємо ми на самому нулі. Тому дуже вдячні землякам, які дали нам таку можливість просто в люди вибратися, як то кажуть. А наша Галя дуже балувана, балувана, балувана. Як говориться, після нуля, після окопа, постоянного напряжения, вот эта вот эмоциональная разгрузка, увидеть немножко цивилизации, новые лица какие-то. Конечно, это необходимо. Та слезы гірші рости, епізоди життєві в єдиному ритмі сплились. Это очень важно, слышать творчество, культуру нашего народа. Коли до тебе в гості приїжджають не чужі тобі люди, це такий хвилюючий момент. Без них дуже важко. Я дуже, я не знаю, в мене немає слів, як висловити дякую вам за те, що ви організували от такий концерт. Люди проїхали тисячу кілометрів для того, щоб заспівати, подякувати, поздоровити. Це дуже хвилююче. Сергій – наш земляк. Воює у складі 13-го батальйону з перших днів і до сьогодні. За цей час у підрозділі змінилося 8 командирів, змінилося підпорядкування і, звичайно, особовий склад. За словами побратимів, Сергій – єдиний боєць, який пройшов з батальйоном майже 5 років війни. Поранений під час звільнення Станиці Луганської, під час боїв у Вуглегірську, офіцер повернувся до свого 13-го. Ця військова частина, вона вже є справжньою військовою частиною, яка має навіть вже якісь такі свої традиції, напевно. Має своє ППД, постійний пункт дислокації. Має колектив, гарний колектив,
люди тримаються за нього. Мешканці Торецьку подякували чернігівських артистів за виступ. Командування 13-го батальйону вручила кожному грамоту.